приветствую вас в представлении Центра Криворог. Прошу. Історична подія для Volkswagen Центру Кривий Ріг. Вони передають новому власнику ізотермічні фургони з холодильним обладнанням, які раніше були шасі Volkswagen Crafter. Відтепер цим авто можна перевозити продукти, які швидко псуються. Volkswagen Центр Кривий Ріг став першим в Україні, хто виготовив ізометричні фургони з холодильним обладнанням. С помощью холодильного оборудования и специально изолированных стен фургона мы можем внутри фургона поддерживать определенную заданную температуру для определенных групп товаров. Вантажівки виготовлені на базі шасі Crafter 35. У фургонах вмонтоване холодильне обладнання американського виробника Thermo King, яке дає змогу змінювати температуру всередині вантажного відсіку, яка буде довго триматися завдяки ізольованим стінкам фургону. Таким чином, жоден продукт, що перевозиться цим авто, не зіпсується. Volkswagen Центр Кривий Ріг є єдиним дилером в Україні, который поставляет рефрижераторы на базе Volkswagen Crafter. В этом проекте мы реализовали дооборудование 6 автомобилей Volkswagen Crafter изотермическими фургонами, в которые монтировано холодильное оборудование. Цей масштабний проект – результат плідної співпраці Volkswagen Центру Кривий Ріг з підприємством «Файно». Саме ці компанії стали ініціаторами реалізації цієї ідеї – виготовлення рефрижераторного авто. Перші 5 фургонів Volkswagen Центр Кривий Ріг передав «Файно» ще на початку року. Вони у роботі не підвели партнерів, тому автопарк компанії поповнюється ще на 6 авто. Немаловажно в данной категории транспорта – это сервисное обслуживание, насколько оно быстрое, насколько мало автомобилей простаивает в ремонте. Volkswagen Group оправдал наши надежды, и поэтому мы закупили вторую партию. Я думаю, мы будем продолжать наше сотрудничество. Передача авто відбулася у Криворізькому Volkswagen-центрі. Засновник ТОВ «Файно» Павло Сухоцький разом з майбутніми водіями нових вантажівок протестували транспорт. І ось кульмінація. Директор Volkswagen-центру Кривий Ріг Оксана Якущенко передає ключі у руки нового власника. Поздравляю вас з приобретенням достойного автомобіля. Благодарю вас. Рада партнерству. Дякую. На цьому співпраця компанії не завершується. Вже наступного року підприємство «Файно» планує продовжувати оновлювати авто. Усе задля того, щоб продукція на полицях компанії залишалась високоякісною. З Volkswagen усе можливо. В добрий путь!